Вітаю, з вами Тетяна Федоркова. Час теми дня. Цього тижня команда харків'ян відправляється у культурно-наукову експедицію до ізраїльського міста Хайфа. Подорож на яхті триватиме близько 2,5 місяців. Пройде по Дніпру до Чорного моря і через протоки Босфор та Дарданели до Середземного. У акваторії морів члени екіпажу досліджуватимуть рибні ресурси з мандрівки. У Харків доставлять рибних паразитів. Керівник експедиції, доцент кафедри зоології та екології тварин Харківського національного університету імені Каразіна, сьогодні гість нашої студії Андрій Утєвський. Вітаю вас. Вітаю. Пане Андрію, коли ми з колегами обговорювали тему експедиції з Харкова до Хайфи, перше, про що ми подумали, це при чому тут Харків, адже ми сухопутне місто. Це такий стереотип, якщо немає виходу до моря, то і начебто і тема неприродня і не варта обговорення. Ну так, дійсно, існує такий стереотип, що для того, щоб досліджувати море, потрібно знаходитися біля моря. Ну, звісно, це зручніше, так, але сучасний світ, він такий, що дозволяє і досліджувати моря, і не перебуваючи безпосередньо на узбережжі. Можна поїхати на дослідницькому судні, дістатися літаком і так далі. А можна встановити комунікації з колегами, і вони будуть збирати для вас там дослідницький матеріал, а вже у власних лабораторіях у місті ми можемо це досліджувати. Що стосується Харкова, то ще, ну, скажімо так, з радянських часів, да? Хоча зараз не модно так казати. Ну, дійсно, у Харкова такі традиції морські, багато інститутів існувало, існують у Харкові, які тим, ну, різним чином були задіяні у морських дослідженнях. І у цьому контексті зазвичай згадують Іллю Мечнікова, Нобелівського лауреата. Ну, звісно, Мечніков, так. Харків, Мечніков, так. От ця експедиція, да, до Хайфи, взагалі, як виникла ідея, це спонтанне рішення чи до цього готувалися? Знаєте, це спонтанне було рішення, неочікуване для мене. Десь узимку я робив виставку своїх підводних фотографій, ті, що я робив у своїх антарктичних експедиціях. Ви 6 разів були? Так, так. Одна зимівля і 5 сезонних експедицій. Усіх у цих експедиціях я працював під водою, займався гідробіологічними та морськими зоологічними дослідженнями, це мій фах. І ось за результатами оцих експедицій культурний центр «Байдан» запропонував мені зробити таку виставку. Організатори цієї виставки несподівано ось десь там місяць тому звернулись з пропозицією так от очолити наукову частину ось цієї, ну, перш за все, це така культурна експедиція, скажімо так. Вона присвячена ювілею держави Ізраїль. Ну, вони запропонували ще й от таку от наукову ідею, тому що вони були вражені, ну, тим різноманіттям, яке існує в Антарктиці. Їм сказали, от цікаво, що ж там у Середземному морі, що у Чорному, може ми вам якось допоможемо, і це буде така цікава співпраця науковців і аматорів яхтсменів. Ви не йдете в експедицію, ви просто очолюєте наукову частину. І тоді питання, чи зможуть члени екіпажу все зробити так, щоб не нашкодити, по-перше, і все зробити за правилами, зібрати ці зразки так. І доставити. Так, ну, на жаль, я не йду, хоча спочатку планувалося 2 яхти до походу. Ну, так стало, що пішла одна яхта, ну, вона не така велика, щоб, ну, перш за все... Вона та... 3 членів екіпажу. Ну, так, може. 2,5, скажімо так, в залежності від розміру учасника експедиції. Я виявився дуже великим для цієї яхти, так. Тому, перш за все, перевага віддана професіоналам, які мають можливість керувати яхтою. Я не вмію яхтою керувати, так. Тому пійдуть, звісно, яхтсмени. Ми їх інструктували, підготували такий невеличкий посібник,
передали спеціальні контейнери для збору матеріалу, фіксатори. Такий первинний матеріал може і аматор збирати. Головне, щоб вони правильно це сфотографували, записали координати місця збору, поклали ті зразки, які нас цікавлять, до фіксатору і довезли вже потім до Харкова. Ми маємо такий невеличкий репортаж щодо цієї підготовки до виходу цієї яхти. Ми спілкувалися з капітаном яхти Валерієм Овсянниковим. Він разом з двома членами екіпажу готується до подорожі. Також нам трошки поспілкуватися з Ігорем Серебряником, який долучився до організації подорожі. Прошу запис. Маршрут із Харкова до Херсона сухопутний. Ми тащимо своєю машиною мікроавтобусом на прицепі. Яхту в Херсоні в яхт-клубі ми її збрасуємо на воду, вооружаємо, грузимо продукти, воду і виходимо на Очаков. В Очакові проводимо таможенно-пограничні формальності, проходимо. І непосредственно із Очакова вже виходимо в море, проходимо Стамбул, проходимо Мраморне море, острова турецькі в Мраморному морі, може бути, з заходом куди-то на острова, і далі вже виходимо через Дарданели в Середземне море фактично. Общий маршрут – порядка 1600 морських миль, приблизно 3000 кілометрів в одну сторону. Путешественник должен быть и гибким, и к любым обстоятельствам приспосабливаться, и уметь общаться с людьми, и уметь ладить с природой. Наверное, самое опасное – это плохая погода на море. Море сильнее нас, нам с ним не совладать, но надо с ним договориться. И у нас возникла идея вот в этом году совместить приятное с полезным, вот, сделать это не только морской такой эпопеей, прогулкой, наполнить ее таким научным содержанием. Украина – это морская держава, так же, как и Турция, так же, как и Греция, и Кипр, и Израиль. И вот эти моря, которые, так сказать, ну, они не разъединяют нас, они, наоборот, нас объединяют, потому что это очень древний такой исторический путь мореходный. Те проблемы, которые сейчас стоят перед этими странами, они тоже общие. Это защита окружающей среды, защита рыбных ресурсов, защита от различных антропогенных воздействий. Пане Андрію, от взагалі навіщо вивчати взагалі морські дослідження? Навіщо вони потрібні? І от вивчати морських паразитів, да? Що це дасть людству? Людству. Ну, ми знаємо, що наша планета вкрита на 70, більше ніж 70% океаном. Так? І цей океан, світовий океан, повністю впливає на наше життя. От ми бачимо зміни погоди, от які у нас відбуваються. Це все океан. Так? Він впливає. Тому його треба досліджувати. Він впливає на погоду, від нього залежать ті ресурси, які ми отримуємо для нашого харчування значною мірою. Деякі страни повністю залежать від світового океану. Тому це цікаво і з наукової точки зору, і з комерційної, і військової, і з різних. Тобто без океану всі світові цивілізації, вони завжди були пов'язані з океаном. Чому паразити? Ну, теж тут є два моменти. Цей фундаментальний науковий, тому що по паразитах дуже цікаво досліджувати і зручно досліджувати різні еволюційні процеси, так звані процеси коеволюції, тобто сумісної еволюції там, паразитів та їх живителів. Ну, в моєму випадку це риби, так, п'явки риби, якщо точніше казати, яких паразитів ми вивчаємо. Особливо це цікаво в полярних районах, де людина ще не завдала такої шкоди, як в інших регіонах Світового океану.
Це нам потрібно для розуміння і моделювання еволюційних процесів на різних рівнях, включно молекулярно-генетичні. І потім от всі ці дослідження, от як вони вивчаються? Вони потрапляють кудись вище? Чи вони лишаються як наукова робота? Що? Головне зараз – це наукова публікація. Це світова практика, і на цьому полягає наше Міністерство освіти і науки. Результати досліджень повинні бути опубліковані у виданнях, доступних до широкого кола фахівців. Тобто результати наших досліджень не лягають, як раніше, там, у шафу, у стіл там, і так далі. Вони потрапляють у наукові журнали. І широке коло дослідників може з ними ознайомитися. За результатами ваших антарктичних експедицій, що вам вдалося виявити, відкрити, які види паразитів? Антарктикою я почав займатися ще з 91-го року, коли ще Україна не мала своєї станції, вона тільки в 95-му отримала. Я з 91-го займаюся антарктичними дослідженнями. Мені пощастило працювати з таким відомим морським біологом, зоологом, систематиком, професором Епштейном. Він працював у нашому університеті і в зооветеринарній академії одночасно. Так? Це всесвітньо відомий зоолог, систематик. Так, філософ, можна сказати, теж. От я від нього, так сказати, отримав велику колекцію недосліджених антарктичних паразитів. Перш за все, це були антарктичні п'явки. Ось 91-го року я їх досліджую. Це мій фах – антарктичні дослідження. Я писав 6 невідомих науці видів паразитів. Так. Зараз, тоді ще у нас не було можливості вивчати їх на молекулярно-генетичному рівні. Зараз ми повернулись знову до цих матеріалів і вже досліджуємо їх на молекулярно-генетичному рівні. Тобто спочатку ми досліджували еволюційні процеси на морфологічному рівні, зараз на молекулярно-генетичному. Зараз ми маємо спеціалізовані молекулярні лабораторії, обчислювальну техніку, програмне забезпечення, яке дозволяє нам реконструювати еволюційні процеси. Це ще те, що вже описано. І крім того, що у мене є матеріали із наших експедицій, я ще отримую матеріали від своїх колег закордонних, від італійських, новозеландських дослідників. Є така співпраця традиційна між зоологами. Якщо у якійсь країні немає фахівця з якоїсь групи тварин, вони відсилають матеріал відомому їм фахівцю. Тому в мене вже така дуже велика колекція антарктичних паразитів. Я б сказав, можливо, одна з найбільших у світі. Пане Андрію, а от для широкого загалу? От для науковця це велике досягнення, а для широкого загалу, от що ви багато говорите таких складних речей, що це дає для людей взагалі, от якщо в широкому масштабі? От відкрили ви нові види паразитів. Так. Це закономірне таке питання. Воно, може, просте і дурне, але... Ні, воно не дурне, це правильне запитання, що це дає пересічному громадянину, так? Перш за все, ми це використовуємо, ці знання, в начальному процесі. Тобто ми не такі лабораторні дослідники, які десь сидять там у темряві, щось там дивляться. Ми спілкуємося зі студентами, так? Усі ці матеріали бачать наші студенти. Це, мабуть, натхнення для них шукати теж її? Звісно. Тобто це не таке замкнуте знання, яке ми там щось накопичили, там тримаємо. І сховали. Ми дуже там розумні. Ні. З цими знайомляться студенти, широке коло студентів. Так? Це перш за все те, що ми віддаємо суспільству через навчальний процес. Так?
Друге, ну, взагалі накопичення знання тим чи іншим чином воно переходить до пересічного громадянина. Може, вони не так швидко це відчувають, як там випустили нову модель там айфона чи ще чогось там. Да? Вони відразу бачать, о, це новий айфон, ми його зараз купимо. Так? Це не такий швидкий процес, але пересічна людина кінець кінцем це отримує, тому що особливо дослідження генетичних процесів. Так. Це нові гени, там, ну і так далі. Це... Хочу порушити питання наукового взагалі потенціалу України. От ми спілкувалися з паном Дмитром Чеберкусом, це очільник директорату науки Міністерства освіти і науки України. Ми говорили з ним про те, що науково-дослідний фонд, що використовувався для морських досліджень, був відібраний Росією разом з Кримом. І нині Міносвіти шукає шляхи відновлення морської науки і відновлення інфраструктури. Для цього орієнтовно до кінця року буде створена концепція державної цільової програми, поки її не існує. Прошу запис коментаря. У нас єдине судно, яке було на ходу і проводило морські дослідження, могло проводити і в акваторії Чорного та Азовського морів, залишилося в Криму. У нас більшість суден, що зараз є під України, вони або несправні, або потребують суттєвого переобладнання. Відтак також маємо визначитися всі спільно, ну, як сконцентрувати свої ресурси. Чи має бути загальна державна цільова програма? Бо одними силами міністерства ми цю справу не зрушимо. Морські дослідження – це не дослідження заради дослідження. В усьому світі ці дослідження спрямовані на вирішення і на забезпечення національних інтересів, на національної безпеки, на вирішення конкретних прикладних задач. Як то екології моря, як то впливу, знову ж таки, вивчення впливу портів і транспортної інфраструктури на біорізноманіття, попередження наслідків і, між іншим, також і створення технологій, адаптованих до конкретних місць, подолання наслідків якихось екологічних катастроф. Тому в рамках такої цільової програми мають обов'язково долучатися як і виконавці, і зацікавлені сторони, і прикордонна служба, і військові наші, і транспортне міністерство, міністерство інфраструктури, міністерство екології. Тобто вчені не мають працювати в рамках цільової програми «Наука заради науки». Саме тому така програма називається цільовою. Мають бути поставлені конкретні речі. І міністерство, так, беручи до уваги, що багато чого змінилося, ми маємо переосмислити взагалі, для чого мають бути морські дослідження в країні і які цілі вони мають вирішити. Пане Андрію, от як вдарила взагалі анексія Криму по науці саме щодо морських досліджень і чи реально відновити її в тих масштабах, які були? Ну так, звісно, сам Крим – це велика втрата для України, для всього нашого суспільства. Це і культурна катастрофа в тому числі. І це вдарило, звісно, і по наукових дослідженнях, тому що в Криму були сконцентровані науково-дослідні інститути. Це інститут південних морів, біології південних морів у Севастополі, так? Це академічний інститут, і у Керчі океанографічний інститут океанографії та рибного господарства, так, та точніше, який саме був орієнтований на антарктичні дослідження. Так, так, ця, ми втратили ці інститути, ну і, скажімо так, ця анексія вплинула і на самі ці установи, вони фактично ліквідовані. Тобто загарбники не скористалися тим, що вони захопили. Інститут в Керчі практично повністю ліквідований, наскільки я знаю, із спілкування з моїми колегами, які залишили Крим, які працювали раніше у цьому інституті. Так, він фактично ліквідований, будівля, там дуже така цікава будівля з комерційної точки зору, наскільки мені відомо, її хочуть передати комерційній установі.
А інститути у Севастополі підпорядкували, я точно не скажу назву, якомусь з комунальних інститутів у Ростові. Тобто він втратив свій академічний статус повністю, ну і зрозуміло, що і фінансування, і дослідження, і все це згорнуто. Ну і санкції, вони впливають, вони не можуть виходити в море, проводити ті дослідження, які... Такі маленькі ініціативи, да, як з Харкова, от їде яхта, вже зазначено вище. Це може бути шляхом до відновлення морських досліджень, такими маленькими кроками до того, чи потрібна велика інфраструктура? Ну, дійсно, значить, існує кілька моделей морських досліджень. Є великі державні установи в усьому світі, тому що морські дослідження – це дуже коштовна річ, і для цих досліджень потрібно залучати великі кошти, а це тільки держава може зробити, або якісь філантропи. Ну, на кшталт, там Ілона Маска, наприклад. Так? Є такі люди, вони фінансують і морські. Ну, не у нас, на жаль. Так? У нас такого немає. Так? Це одна модель. Особливо це такі коштовні дослідження стосуються глибоководних районів Світового океану, залучення підводних роботів, підводних апаратів і так далі. Так? Це дуже коштовна річ. Інша модель – це приватні установи. Ну, вони можуть вирішувати і комерційні якісь питання, або якщо там є теж таке джерело коштів на кшталт різних філантропів, меценатів і так далі, вони можуть залучати це в навчальному процесі університетів. Третя модель – це залучення військового флоту, як пан Шеберкус казав. У багатьох країнах океанографічні дослідження дуже щільно пов'язані з військовим флотом. Там працюють і свої, там є і свої наукові підрозділи, вони і цивільних фахівців залучають, тобто це працює і завжди працювало. Якщо ми подивимося на історію взагалі океанографічних досліджень, там і Колумб, і так далі, і всі інші, це ж були усі військові. Тобто всі ці експедиції, вони були військові, ну і мали, так сказати, там, бо там загарбницькі цілі, будемо чесно казати, так? Або комерційні для підтримки якогось там комерційного флоту, там Остинська компанія, там, пам'ятаєте фільм «Пірати Карибського моря», так? Це ж все таке. І ось іще одна модель – це от такий малий флот. І дійсно, в багатьох країнах наукові установи, які не можуть собі дозволити там орендувати військове судно або не вистачає грошей, або їм треба потрапити у такі місця, куди не може потрапити велике судно, військове, або там цивільне, наукове, державне. Ось такі невеличкі яхти можуть потрапляти в унікальні місця і привозити дуже цікавий матеріал. Я от в Антарктиці спілкувався з багатьма яхтсменами, і вони казали, у нас є наукові завдання, і навіть нам деякі такі невеличкі кошти. Чи це впливає на якість досліджень? Коли така маленька команда, маленька яхта? Ну от я спостерігав, в Антарктиці прийшла французька яхта. Команда яхти складалась з офіцерів протипожежної французької служби. Тобто це були пожежники. І я дивлюсь, що вони щось набрали щось там у пляшечки, набрали воду, потім дістали на палубі мікроскоп і почали в нього дивитися. Я поцікавився, може у них таке хобі. Ні, кажуть, у нас завдання від кількох інститутів. От вони нам дали оці пляшечки, мікроскоп, повністю протоколи. Нам треба зібрати, там додати там фіксатори, подивитися у мікроскоп, спеціальний мікроскоп з фотокамерою, там сфотографувати і покласти це до холодильника. Не так багато часу лишається, але от спитаю наостанок щодо завершення цієї місії. Як ви будете контролювати і що по завершенню очікуєте отримати
Можливо, це буде якась праця наукова? Ну, перш за все, ну, почну з, ну, це експеримент. Да? Перш за все, це експеримент. Ми подивимося, що з цього вийде. Так, вдасться ли, скажімо, не професіоналам-біологам зібрати і довести цей матеріал. Якщо вдасться зібрати, я сподіваюся, що ми зможемо підготувати цікаві дослідження, виконати цікаві дослідження та надрукувати їх у відповідних наукових виданнях. І студентів ознайомити, звісно. Дякую вам дуже за участь у програмі. Про те, як харківські вчені працюють над відновленням морських досліджень, говорили з Андрієм Утєвським, доцентом кафедри зоології та екології тварин Харківського національного університету імені Каразіна. На все добре.